Юрій Кирилович, це вже друга зустріч в рамках проєкту. Сьогодні основне питання про опалювальний сезон. Україна перейшла екватор опалювального сезону. Прогнози, що економіка не витримає, платити за енергоносії потрібно буде величезні кошти, не виправдались. Тарифи для населення суттєво не піднялись. А що буде далі? І які складності ви бачите на кінець січня та лютого? Що позитивне? Ми точно не змінили тарифи. Не знаю, чи оцінили ми це в своїх бюджетах домогосподарств чи ні, але тариф не змінений порівняно з минулим сезоном. І це треба розуміти, що вартість газу зросла в усьому світі. Вартість газу зросла в Європі. Ну, подивіться, що робиться в Молдові, де в півтора рази піднялась ціна закупівлі газу з 400, умовно, до 600 доларів за тисячу кубів, і постачальник вимагає від країни передоплату 100%. Інакше не буде газу, і вони замерзнуть. Україна йде впевнено, тримається. Кризу з вугіллям, я теж бачу, що змогли приборкати, і вугілля надходить на ТЕЦи. Вчора відбулася нарада з Мінрегіоном. Ми приймали в ній участь як одне з потенційно ризикових підприємств, яке може потрапити в негарну ситуацію. В чому може складатись негарна ситуація? Сьогодні ми маємо газ для населення, відпускна ціна «Нафтогаз Трейдинг» 7400 з копійками, з транспортуванням трошки більше 9 тисяч гривень. На котельні ми маємо 1000 кубів газу. Але є умови розрахунків. Ми повинні сплачувати своєчасно відповідно до графіку. Для населення цей графік плюс 45 днів після завершення місяця. Ну, досить комфортний графік. Треба віддати належне. От, постачальники газу, держава виконує свої зобов'язання, і ми справді маємо цей умовно пільговий період і комфортну ціну для газу. Але якщо ти 45 днів не сплатив всю вартість спожитого газу, ти не маєш умов «Нафтогазтрейдингу», ти випадаєш з договірних відносин і переходиш на постачальника останньої надії. І це 38 тисяч гривень за 1000 кубів на сьогоднішній день. Вона змінюється, ця ціна, це фактично ринкова ціна. В січні вона складає 38 тисяч. Тобто 9 і 38, ми розуміємо, що це абсолютно різні речі. І цим газом ми будемо опалювати наші домівки. І та різниця в тарифі, яка виникне в УЖКГ, вона просто непідйомна для міста. Якщо від 7400 або там 9 тисяч з постачанням, ми розуміємо, що це важко буде. Ми працюємо над тим, щоб знайти ці компенсатори в міському бюджеті, підтримати наше комунальне підприємство. І сьогодні шукаємо кошти, щоб закрити листопад своєчасно в графіку, щоб з 1 лютого отримувати газ по тій самій комфортній ціні. То що ми будемо робити з груднем? У нас велике питання. Велике питання. Це 25 з гаком мільйонів гривень вартість спожитого газу по всім категоріям населення. І де знайти ці 25 мільйонів, поки питання відкрите і дуже відкрите. І тут система працює дуже чітко. Вчора на нараді з Мінрегіоном ми побачили, що місто Харків за жовтень місяць не встигло розрахуватись в повному обсязі, і вони потрапили під постачальник останньої надії з газом з шаленою ціною. Весь Харків отримував газ для теплокомуненерго свого по цій ціні. Зрозуміло, там є вугілля, вирішили питання з вугіллям, і вони більш оптимістично на це дивляться. Ну окей, немає в нас газу, бо він дорогий, ми його не споживаємо. У нас нема вугілля, у нас є лише газ. Чому я так емоційно про це кажу? Щоб ми зрозуміли, що від нас сьогодні залежить, чи пройдемо ми опалювальний сезон саме в Славутичі, а таких ТК є, як Славутичське УЖКГ, то, паливно компанії, які теплокомуненерго, які постачають теплову енергію і не витримують графік або мають загрозу, менше 70 на всю Україну. Тобто вся Україна працює досить злагоджено. 7 регіонів, 7 областей взагалі не мають проблем з розрахунками за спожитий поточний газ і сплачують своєчасно, всі 45 днів вкладаються. Є інша складова, є газ для бюджетних і сторонніх організацій, він дорожчий для бюджетних, це друга ціна, для сторонніх це взагалі ринкова ціна. Там умови погіршились по сплаті, там 30 днів всього-навсього відтермінування, але все одно це після сплати. І ми працюємо з тим, щоб бюджет встигав розраховуватись. Для нас це велике навантаження, і в цій площині вирішення проблеми також знаходиться. Але і населення повинно розуміти свою відповідальність. Ми повинні
сплачувати своєчасно свої платіжки. 45 днів достатньо комфортно. То ми маємо ще місяць після того, як спожили газ, отримали платіжечки свої, сплатити за спожиту теплову енергію. То давайте вийдемо хоча б на 95% сплати. І тоді ми будемо захищені в цій ціні. В іншому випадку, якщо ми з 1 лютого потрапляємо в ціну 38, або яка вона буде в лютому, можливо більше, можливо менше, ми просто змушені будемо переглядати тариф. У нас немає іншого варіанту, просто немає іншого варіанту. І ми не витримуємо тоді меморандум, той, який підписаний між місцевим самоврядуванням, державною владою, енергопостачальними організаціями, а не витримуємо по своїй вині. Всі інші свої умови виконують. У нас інша складова дотація, ми з цим працюємо, але це момент компенсації для ОЖКГ. Сьогодні важливе питання – своєчасна сплата за спожиту теплову енергію. І я закликаю словутичан почути мене. Ми повинні своєчасно сплатити. Ще раз повторю, не змінились платіжки, не змінилась вартість гіокалорії. Так, січень достатньо прохолодний. Ми бачимо, що температура нижча, ніж порівняно з минулим роком, тому, відповідно, ми отримуємо платіжки вищі, мабуть, за грудень місяць минулого року. Але це зима, це означає, що вона в середньому буде мати ту ж саму температуру, як в минулому році, плюс-мінус 1 градус. І листопад був достатньо теплим і комфортним. Ми маємо можливість регулювати в своїх будинках опалення, регулювати температурний режим і заощаджувати на цьому. Ті, хто працюють відповідально, ми бачимо це в порівняльній таблиці по будинкам, який будинок споживає більше чи менше на квадратний метр. Є будинки, де є неоформлені опалювальні площі, і це теж має вплив на середній показник. Але разом з тим ми маємо 100% облік, і ми точно сплачуємо лише за те, що споживаємо своїм будинком. Чи то багатоквартирний, чи це приватний будинок, котедж, немає значення. Все в наших руках. Все в наших руках, і в мене є надія, що ми пройдемо опалювальний сезон стабільно і впевнено, але при умові, що будемо своєчасно сплачувати за спожиту теплову енергію. І якщо навіть порівняти наш сьогоднішній тариф 1620, який діє в опалювальному сезоні 2021-2022 років, то переді мною табличка середньозважених тарифів по всій Україні. Немає 1620 майже не в одній області середньозваженого навіть. Якщо Київську взяти, 1992 середньозважений по Київській області. Ми нижче цього тарифу. Це означає, що ми створили умови, коли можна сплачувати. То не має такої можливості, має право на субсидію, якщо в нього справді немає коштів на сплату комунальних платежів. Ми маємо достатню кількість пільгових категорій населення, що теж дає можливість послабити навантаження на бюджети домогосподарств. І як показує практика, зазвичай найгірші, найнесумлінніші платники – це ті, в кого кошти в принципі є. Тут більше особиста невідповідальність і таке відношення. Заплачу не сьогодні, заплачу завтра, або влітку розрахуюсь, там вирівнюю, все буде нормально. Від нас з вами залежить, як ми пройдемо опалювальний сезон і з якою ціною будемо отримувати газ. Це дуже важливо. І ще раз на цьому наголошую. І вибачте, що повторююсь декілька разів. Хочу, щоб мене просто почули. Тут справді залежить від нас. У більш важкому становищі підприємці. Ціни на комунальні послуги у них зросли у кілька разів. Ви минулого разу обіцяли провести переговори з альтернативними виробниками теплової енергії. Чим закінчились ці переговори, що можна сказати нашим підприємцям? Для підприємців справді цей рік і опалювальний сезон вкрай важкий. Особливо для тих, хто використовує газ для свого виробництва, для великих підприємств. Славутичі таких практично немає, хоча є базальтові технології, які в цих ринкових умовах працювати поки що не можуть. Тому що ринок не відреагував по вартості їх продукції, а вона точно, скоріш за все, підвищиться з урахуванням ціни газу. Без газу вони не можуть працювати. А всі інші відчувають це як послугу з опалення або вартість теплової енергії, і вона справді висока для підприємців. А крім того, Кабінет міністрів встановив чіткий алгоритм, що навіть встановлений тариф на жовтень місяць, він буде автоматично змінюватись в залежності від вартості газу. Тобто ми заклали 24 тисячі за 1000 кубів вартість газу, в січні вона 38 тисяч. Теплокомуненерго, ЖКГ, зобов'язано автоматично виставити рахунку з урахуванням ціни 38 тисяч. Ми цього не робимо, намагаємось знайти цей пільговий період для
нашого бізнесу. Це теж певна компенсація з міського бюджету буде відбуватись, але компенсаторів на рівні держави для бізнесу сьогодні немає. Сьогодні це ринкові умови і нічого іншого. Єдиний шанс для Славутича, як я і казав, коментуючи позачергову сесію, це прямі договори з альтернативними виробниками теплової енергії, і це нижча вартість. Це нижча вартість, ну, якщо ми маємо 5300 умовно на жовтень місяць для бізнесу, то 3900 пропонує екоенергогенерація, це так звана зеленка, як ми знаємо, і з назви «зелена енергія», котельня на альтернативних видах палива, і вони сьогодні готові підписувати договори з споживачами. Вони як постачальник мають всі підстави юридичні для цього. Переговори проведені, вони були справді вкрай важкі. І з екоенергогенерацією відпрацювати механізм, а там є небаланси теплової енергії. Треба було цю модель відлагодити так, щоб вона була зрозуміла всім і вигідна всім. А сьогодні вона вигідна всім, тому що навіть у ЖКГ, постачаючи по шаленому тарифу 5300 для бізнесу теплову енергію, несе збитки. Тобто ми, прибираючи цю категорію споживачів від УЖКГ, знижуємо їх збитки. Натомість УЖКГ буде отримувати за транспортування вже не збиткову ціну і трошки збалансує свою економіку. Екоенергогенерації – це вигідно, бо вони отримують прямих споживачів платоспроможних. Треба ж враховувати ще і наш стан з банкрутством, з провадженням про банкрутство, наявність арбітражного керуючого, і з ним перемовини проводились вкрай важкі. Треба було пояснити кредиторам, що ця модель є економічно вигідною для боржника, і це не призведе до збитків, чого вони найбільше бояться. Якщо ви віддасте частину генерації своєї теплової енергії, то це ж може призвести до збитків, тому ви не розрахуєтесь з нами по минулорічним боргам. Ні, це призведе до зменшення збитків і до отримання прибуткової діяльності по транспортуванню. Переконали і на цьому етапі. Сьогодні все є для того, щоб бізнес йшов на прямі договори, енергогенерація готова проводити цю договірну кампанію, але є певні умови, вони, на мій погляд, справедливі. Борги перед УЖКГ треба погасити. Ну, принаймні, реструктуризувати, якщо ми бачимо індивідуальний підхід, що це підприємство, воно живе, воно активно працює і може розраховуватись поступово. Бо нам потрібні ці гроші для того, щоб ми мали ситуацію позитивну з газом і не потрапляли під постачальника останньої надії. Вся ця робота проведена, як я і зазначав на сесії, і в передній нашій розмові, вона вкрай непроста. І тут дякую голові Ради підприємців Юрію Васильовичу Рєпіху, який приймав активну участь в цьому переговорному процесі з постачальниками теплової енергії. І дякую за ту фразу, яку він сказав на сесії. Все, що можуть зробити депутати на цьому етапі, не втручатися. Дякую депутатам активним, які дуже відстоювали інтереси підприємців в політичній площині, за те, що вони зробили все, що від них залежало, і вони на цьому тижні не втручались. Тому ми завершили переговорні процеси, і сьогодні маємо модель, яка справді запрацювала. Тому підприємці можуть отримати дешевшу теплову енергію, і це той парадоксальний випадок, коли це всім вигідно, навіть нашому ЖКГ, бо вони знизять свої збитки на постачання. Процес договорний, я розумію, що буде не за один день і не одночасно, але до кінця місяця, сподіваюся, що всі, хто готовий йти на прямі договори і хто зацікавлений в тому, щоб проводити свою підприємницьку діяльність і далі, і не зупинятись, і отримали цю можливість як інструмент зниження своїх витрат, проведуть цю договорну кампанію і вже в січні, в лютому і далі в березні будуть мати прямі відносини і нижчий тариф для того, щоб їх бізнес все-таки працював, а ми зробимо все можливе для того, щоб їх підтримати і в інших частинах орендних відносин, можливо, в інших преференцій, і працюємо далі з створенням технопарку, вільної економічної зони повернення. Але це вже інша тема розмови. Сьогодні цей етап завершений, ринок теплової енергії для бізнесу в Славутичі запрацював, можна обирати працювати далі з УЖКГ. Можливо, це накопичення боргів, це більш комфортні умови по оплаті, хоча нас це не влаштовує, бо це і збитки, і ми знову ж споживаємо дорогий газ. Або прямі договори з комерційною структурою, і там домовляйтесь по умовам оплати, будь ласка. Ціна оголошена, хоча вона є договірною, тут також можна розмовляти про те, що можливо більший тариф, але інші умови оплати, або навпаки передоплата за весь сезон і зробіть нам ще знижку. Вони можуть це зробити. В них є таке право,
Це самостійний суб'єкт господарювання, абсолютно самостійна структура, і вони не регламентовані навіть в тарифній політиці щодо споживачів інших категорій. Бюджет і населення – це затвердження тарифу, споживачі інші – договірна ціна.